Вітаю вас, нічні кіномани, і дякую вам, ви ще не передивили стільки реклами, щоб нас дочекатися. А ми своєю рекламою, тобто з анонсом. Отже, сьогодні у 25-му кадрі. Нове британське кіно в Україні. Репортаж з фестивалю. Том Круз. Ніндзя чи самурай? Вбити Біла. Очікуваний шедевр від маестро Тарантіно. Фільми, яких не продають в Україні, як їх можна подивитися? Підказка 25-го кадру. Кінотеатр давно перестав бути місцем, де просто дивляться кіно. Там призначають побачення, дружні і ділові зустрічі, відбуваються фестивалі. Так, 27 листопада Британська Рада запросила українців на фестиваль нового британського кіно. Треба сказати, що цей фестиваль Королівства Великобританії практикує в багатьох країнах. Останній був у Москві. Отже, розважливі англійці слушно використовують свій кінематограф як дипломата міжнародника. Тож перші враження 25-го кадру. Перше, що впадає в вічі, це те, що серед 10 фестивальних картин 9 не рекомендовані для перегляду дітям до 12, 15 і 18 років. І навіть єдина стрічка під назвою «Після життя», що не має такої ремарки, містить і сексуальну сцену, і нецензурну лексику. Ось як пояснює це режисерка фільму. Сцени насильства та сексу потрібні продюсерам, щоб стрічка краще продавалася, а не режисерам. Всі картини транслюють у кінотеатрі «Україна» двома мовами – українською і англійською. На прес-конференції представники Британської ради запевнили журналістів, що ціна 15 гривень за квиток – це доброчинність. Оскільки, щоб відбити гроші, витрачені на фестиваль, квитки мали б коштувати 150 гривень. Попри доброчинність, не можна сказати, що на прем'єрі був переаншлаг. Зала була заповнена десь на 2/3. Кінокритики були дещо стриманішими. Доволі мало великих потрясень, чекаю, тому що по опиту останніх днів, останніх фестивалів, які проходили, вони по більшій частині становяться проблематичними, тобто показується проблема, яка зараз будоражить англічан. Во многом они не интересны нашему зрителю, естественно. Прем'єрна картина розповідає історію дівчини, що страждає на хворобу Дауна, і тим створює численні проблеми своїй родині, особливо братові. Актриса Поли Сейдж сама не здужує на цю хворобу, що, одначе, не завадило їй отримати захоплені відгуки англійських критиків та не українських. Показывание неполноценных людей практически всегда в кинематографе показывает слабость, неполноценность сценариста в первую очередь. Если вы хотите иметь собственную думку про современное британское кино, а не слушать разных критиков, то у вас для этого есть еще 2 дня, поскольку в среду фестиваль заканчивается. Детальніше про сучасне англійське кіно наступного разу. До речі, про британців. Загально відоме їх таке своєрідне почуття гумору. Так ось. Англійське видання Daily Mirror саме до недавнього візиту Джорджа Буша до Лондона надрукувало фелетон під назвою «Путівник побрив Великій Британії для ідіота». Щоб американський президент не потрапив у халепу під час бесід із монаршою родиною, англійці нагадали йому, що битву за Велику Британію у Другій світовій виграли військово-повітряні сили її величності, а не Том Круз або Брюс Вілліс. Зрештою, може і не варто вже так глузувати з американців, котрим бракує власної історії. Нація молода, їй хочеться бути причетною до великих подій Великої Європи. Та що там Європи? Їхня фантазія сягає Сходу. Тепер, коли ми знаємо, що в афганському конфлікті переміг Рембо, а більшості інших героїв Шварценеггера, нас не дивує поява іншої американської зірки в 19 сторіччі в Японії. Країні, де досі існує неоднозначна реакція на присутність американських військових баз. Утім, останній самурай Едварда Цвика доводить, японці самі запросили американців, аби ті навчили їх тонкощам війни. Зрозуміло, що за 20 століть історії японці нічого не навчилися, і допомогти їм може лише країна, якій на той момент було від сили 200 років. Вірніше, один американський вояк з обличчям Тома Круза. Коли ми почали роботу, я не міг робити так. I put on 25 pounds of muscle.
Крім того, я набрав майже 9 кіло мускулів і знизив центр ваги. Я працював майже рік перед зйомками і також під час них самих. Постійно вчився тримати стегна нижче, ноги ширше і качався, щоб втримати тяжку зброю у бою. Але навіть якщо у стрічці за давньою американською традицією герой, забажавши стати самураєм, просто стає ним, на зйомках Том Круз зіткнувся із певними проблемами у досягненні фізичної та технічної неперевершеності. Крім того, здається, актор так до кінця і не зрозумів, ким були головні герої – чи то самураї, чи то ніндзя. Ми знімали бійку ніндзя, я мав перебувати на певній висоті, і виконуючи рух, я помилився. But I made a mistake. Саме я помилився, він був неперевершений. Хай воно як, дні зйомок для Круза не пройшли задарма. За його власними словами, актор всього за рік вивчив кендо, купу всіляких бойових мистецтв, навчився їздити верхи та заговорив японською. А щодо сюжету самурая, то він не є новим. Фактично, це пристосовано до звичок сучасного глядача переспівування твору сьогун, в якому таємничий японський світ відкривається перед чужинцем. Але на відміну від попередників, реальність сюжета Цвика сумнівна. Зайве тому підтвердження те, що за всіх розмірів бюджету у ньому не знайшлося ані цента для радника з питань історії. А сміливість оцінювати, чи відповідає відзняти історичній дійсності, взяв на себе сам Едвард Цвик. Він познається на Японії, позахоплювався нею у дитинстві. Тож, дивлячись фільм, не очікуйте від нього достовірності. Просто спробуйте захопитися. Самураї продовжують вражати уяву американців. Наступна прем'єра 4 грудня «Вбити Біла». Це саме такий фільм. Минулого року студія Miramax Films обладнала свої склади під тренувальний центр. В ньому Квентін Тарантіно відпрацьовував з акторами японську мову. А ветеран японського кіно Соні Чіба – прийоми з мечем кенджутсу. Навчати бойовим мистецтвом запросили екшн-хореографа «Матриці» Юена Вупіна. Так працювала знімальна група нового фільму «Вбити Біла». І присвятив режисер цю стрічку своїм улюбленим гонконгським фільмам 70-х про кунг-фу. Тарантино не просто стилізує стрічку під зображення 70-х, а неначе в 70-х її знімає. А тоді не було політкоректності та обов'язкового голівудського тріумфу добра над злом. Натомість були живий Брюс Лі та міріади його ксерокопій. Надто нерозважне за сучасними стандартами ставлення до насильства трохи перелякало поважну американську публіку, яка до кінотеатрів входить як у Макдональдс усією родиною. А «Вбити Біла» аж ніяк не сімейний атракціон. Голови з плечей відкотяться не раз і не двічі. Виконавиця однієї з ролей у картині Люсі Лью в інтерв'ю непатріотично висловилася. Буцімто у фільмі стільки насильства, що сама воно його не дивитиметься ні за що і іншим не радить. А Тарантино у відповідь дав інше інтерв'ю, де наголосив, що зняв стрічку, котру давно мріяли подивитися і він сам, і ще мільйони фанатів екшену. А Люсі Лью і такі, як вона, нехай любуються диснеївськими мультиками. На відміну від Люсі Лью, Ума Турман, котра грає головну роль, месницю в жовтому, необережних слів на вітер не кидає, бо чудово розуміє, що за кілька років відсутності на екрані її добряче призабули. А фільм такого гучного постановника, як Тарантино, то її блискучий шанс нагадати про своє існування. Керівництво розбило стрічку на дві частини, тож замість одного культового фільму маємо одразу два. І в обох – Ума Турман.
Недоброзичливці кажуть, що геніальний маркетинговий хід із розділенням однієї картини на дві частини вкрали в «Матриці». Ну то й що? До історії кіно Квентін Тарантіно потрапив, а він уже потрапив, не лише через те, що запровадив моду на кров. Він перший познущався з наших страхів. І зумів так показати відверто жахливі сцени насильства, що нам не було страшно. І досяг цього завдяки музиці. Його рецепт такий – знайти зірок минулого, здмухнути з них пил і започаткувати моду на старомодність. Початок поклала стрічка «Скажені пси». Саме в ній сповний режисер продемонстрував свої музичні пріоритети. Ніяких голосних імен, сумнівні хіти початку 70-х та їх нетривіальне використання. Хто б міг подумати, що малопримітний кантрі-рок гурту «Cyril's View» стане тлом для незавуальованої жорстокості з відтинанням таких необхідних для повноцінної життєдіяльності органів. Расслабься. Тебе понравится. Важливо те, що пісенька «Stuck in the Middle with You» свого часу навіть не влучила до білбордівської десятки. Власне, якийсь селяві від Чака Беррі, що відтепер безумовний хіт. Принципом випадкової добірки архівних хітів Тарантіно користувався і при складанні саундтреку фільму «Джекі Браун». Але цього разу його зацікавив не кантрі-рок, а фанк-соул. Та особливого розголосу стрічка не мала, тож і її саундтрек хіт-паради не штурмував. Із похованих часом зірок на коні знову опинилися хіба що джазова співачка Ренді Кроуфорд. Її пісня «Street Life» повторно потрапила до чартів саме завдяки стрічці Джекі Браун. Ну що, ви пригадали ці фільми? Ви дивилися їх в кінотеатрах або на відео. А от майбутнє кіно за інтернетом. Так стверджує голова Американської асоціації кіно Джек Валенті. Уже від середини 2005 року нові фільми цілком можуть розповсюджуватися інтернетом значно раніше, ніж виходити на відео або DVD. Тепер головна проблема розробників – надійний захист від зломів. Отже, наш відеогід, присвячений стрічкам, що на ліцензійному відео в Україні недоступні, а замовити їх можна лише через інтернет. Пріоритети вітчизняних відеодистриб'юторів подекуди здаються трохи дивними. Інакше пояснити відсутність на прилавках наших крамниць стрічки Міл Чоманчевського «Прах» не дозволяє сумління. Помістивши сповнену величної трагедії історію йогославського народу в рамки класичного американського вестерну, Манчевський аж ніяк не може втриматися від іронічних коментарів з приводу повсюдної присутності американців. Таким чином, відверта комерційна пригодницька стрічка опиняється на роздоріжжі. З одного боку, вона шпиняє американські цінності, з іншого – заграє за аудиторію голівудських блокбастерів, що аж ніяк не применшує її художньої та комерційної ваги. Більш-менш прийнятне задоволення гарантовано як невибагливому підлітку, так і досвідченому інтелектуалу. Любов актора та режисера Жан-Марка Бара до стилістики «Догми» призвела до того, що він в ній опинився по самі вуха.
Третя повнометражна картина Бара «Просвітлення» офіційно до фонтрієрівського маніфесту не належить. Але її підкреслений нонконформізм та відсутність формалістичного пошуку дозволяють назвати її прямою послідовницею руху. Стрічка «Просвітлення» зовні виглядає як ексцентрична історія втечі від метушливого світу, протилежних за духом персонажів. Та одразу ж стає вельми традиційною, як тільки герої опиняються в Індії. Звісно ж, де ще шукати просвітлення, як не в священих водах Гангу. Канадське кіно – то феномен, що потребує серйозного осмислення. Розповідаючи голівудські казки відверто європейською кіномовою, фільмейкери цієї країни, як наслідок, не можуть знайти розуміння по обидва боки Атлантики. Черговий володар канадського Оскару за найкращий фільм «Швидкий бігун» лише підтверджує ці істини. Начебто нам пропонується красива романтична сага, що базується на давньому ескімоському епосі. Але хіба раніше романтичні саги зловживали натуралізмом та нелакованістю? Тим цікавіший результат, нехай фільм і проігноровано усюди за межами Канади. Скандали, що супроводжують цю стрічку усюди, не дають їй найменшого шансу легально з'явитися в Україні. Навіть в толерантній до радикального кіно Росії вона мала проблеми з прокатом. І справа тут зовсім не у відвертій порнографії, що нею пронизана уся канва киці. Занепокоєння у добропорядних буржуа викликає неприхована жорстокість, з якою актор та літній режисер-дебютант Жак Ноло змальовує пороки суспільства. Але звинувачувати у тому режисера моветон, бо своїх збочених жалюгідних персонажів він все ж любить, що й підтверджує зворушливий фінал цієї неординарної стрічки. У тебе не осталось нічого випити? А от суспільство свої власні пороки не прийме ніколи, скільки б не прикривалося тотальною демократією. Звідси, до речі, і проблеми з прокатом фільму. З часів легендарного пікніка біля навислої скелі на екрану світу не виходило більш переконливого фільму, що він органічно поєднував би драму дорослішання із містичною таємницею природи. Маленький шедевр Дам'єна Одуля «Без упину» пройшов світом майже непоміченим. І те вкрай дивно, адже досить рідко зараз трапляється нагода на власні очі побачити фільм органічний на всіх рівнях. За метушнею блокбастерів та фестивальних родзинок кіноспільнота загубила фільм, що він фабульно – звичайнісінька соціальна драма про ненавмисний злочин. Зате розказана та історія такою вишуканою мовою, що тьмяніють майже усі набутки української поетичної кіношколи. От і все. Побачимось за тиждень. Добраніч і до наступної прем'єри.